Дебютна воді черкаські веслярі провели перше відкрите тренування на Дніпрі. Підкорювати водну стихію взялися вихованці комплексної дитячо-юнацької школи з веслування. Окрім тренування, спортсмени опробовували ще й нові двигуни для човнів, подаровані міською владою. Разом із спортсменами випробувала дніпровську воду Вікторія Хамаза. У дитячій спортивній школі з веслування сьогодні подвійне свято. Юні спортсмени вперше виходять на відкриту воду, тренери апробують нові двигуни для човнів. За словами директора дитячої школи веслування Катерини Коваленко, цінні спортивні оновлення значно полегшать процес тренування. У нас придбання подібного не було. Ну, мабуть, я з 99-го року в цій школі виховую, з 99-го року у нас подібних не було. За часів незалежності України у нас теж подібних придбань не було, ми використовували мотори. Досить не нові. Вони, в принципі, мої ровесники, їм майже за 20 років в більшості використання паливно-мастильних матеріалів у них складає 10 літрів, 15 інколи. Дуже, якщо більш-менш нові, то десь приблизно літрів 6. Дані мотори використовують 1,2 літра на годину роботи, вони більш швидкі, більш економічні. Три сучасних двигуни для човнів були придбані за кошти міського бюджету. Завдяки новим двигунам викладачі зможуть постійно перебувати поряд зі своїми вихованцями під час тренувань на воді. Сьогодні тут знакова подія. Школа отримала нові сучасні двигуни, завдяки яким тренери зможуть супроводжувати спортсменів під час тренування. Бо вода, водна стихія, вона досить небезпечна. І найголовніше під час проведення тренувань, під час змагань – це забезпечити безпеку спортсменів. Всі двигуни, якими користувалася до сьогоднішнього дня дитячо-юнацька спортивна школа, вони вже давним-давно відпрацювали свій ресурс. Поки спортсмени готуються підкорити водну стихію, тренери вчаться працювати із новою технікою. Аби пояснити принцип роботи з новими моторами, до школи завітали інструктори. Декілька хвилин на воді, і мотор одразу ж видав переможний гул. Випробувати дніпровську воду до заходу сонця наважилось близько 20 байдарочників і каноїстів. Однією з перших стала спортсменка Анна Тертична. До тренування на воді дівчина готувалася всю зиму. Вихід на Дніпро для Анни – справжнє свято. Я, коли виходжу, тренуюсь, для мене це завжди, скажімо так, приємний момент. Я займалася 12 років байдаркою, греблею байдарки, і вже другий рік займаюся греблею каною. Для меня это цель в жизни, скажем так, поехать еще раз выступить на международных соревнованиях, чемпионат мира, завоевать медалі, звісно. Це у нас відкриття сезону, ми зазвичай проводимо старти, у нас буде офіційний вже старт відкриття сезону 1 травня, це і малята наші вийдуть. А сьогодні у нас спортсмени дебютують на воду, зійшла крига, ми виходимо на воду, і якраз така подія, у нас човен, ви бачите, у нас мотори, і сьогодні у нас от день відкритої води, скажімо так. Це подія, діти чекають, молодші плачуть вже, просяться, кажуть, коли можна піти на воду, коли вже. Тому що старші вийшли трошки раніше, але основна маса у нас сьогодні виходить. Нині черкаські байдарочники і каноїсти розпочали підготовку до нового сезону. Нові мотори для спортивної школи – цінний подарунок. Вихід на воду – справжнє свято. Поєднати ці дві події вийшло саме сьогодні. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій. Спеціально для Віка новин. Поїхали. Поїхали.